Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». І я, Олена Копинець-Барта, і отець Дмитрій. Добрий день! Вітаю вас, дорогі браття і сестри русинки. Согласно Біблії, лимпост і молитва, як два крила, спасали чоловіка у любій ситуації. Як це треба сповідати, як готуватися до сповіді і як поздержати дітям, старим або хворим. Дійсно, святі отці і Священне Писання кажуть, що, согласно слову Євангелія Господа, «Сей род сатанінський ізганяється постом і молитвою». Іменно враг рода чоловічського сатана нині внушає людям, що поститися не треба, я тяжко роблю, а мені треба більше. Я пам'ятаю наші наставлення. Якщо ти легко робиш і з'їш пів порції пасулі з капусту, якщо робиш середню цілу порцію, а аж дуже тяженько робиш 2 порції, но пасулі з капустою по-постному. З другого боку, сатана завжди знає, що грішник нерозкаяний – це некий проходний двір для всіх вірусів, болезней, для всіх дурних думок і планів. Тому ми предлагаємо нашим русинам, хто має практику восточного покаяння, восточного православ'я, до сповіді готуватися не формально, а ми, наприклад, 3 дні держимо пост усилено, сімейні люди одержуються від своїх сімейних отношень, держать 3 дні пост і пороздумовують. А деколи з'явилася нова практика, що чоловік мене записав, записує собі свої слабості, гріхи на листочок, і він їх на ісповіді тихонько вичитує і допомагається тим йому сповідати. І крім того, що до поста кликаються всі люди, вместе з тим є велика різниця, як держить пост. Наприклад, діти до 7 років можуть бути взагалі вільні від поста, або до 4 років вільні від поста, а далі дітки вже учаться з батьками поститися. Пост не предписаний стареньким людям, людям хворим, людям до операції, після операції і людям, для котрих є, наприклад, предписання лікаря. Одним словом, пост православний не є якась такий припис, то не можеш його відмінити. Пост – це розумне, духовне установлення. А раз так, то і для дітей, і для дорослих він є дуже добрий. Бо від емульгатори і діти їдять, і дорослі їдять. Замітимо, нині постники, старші люди наші, держать пост так, якби їм було по 30 років. А вони кажуть, ми вже чекаємо пост. Так значить, старим людям, котрі теж всю емульгованої продукції, поганому воздуху і воді, іменно теж треба пост. Но їм іде відповідне послаблення. Споминаю мої діти, коли ми їли з матушкою, готували постну пищу, та картошку, крумпліс ми зробили там із червоненького попригу, а їм їх надавали із сметанку. А вони нам сидять із боку і кажуть, ага, які ви хитрі. Собі приготовили красненької, червоненької, а нам хоч якої. Ну ми казали, добре, подуть до нас і все красненько їжте. Наші діти у своїй середі деколи підказують чудеса, послушання і любві до молитви і до поста. Но, підкреслюю, не є фанатичних приписів. Пост є розумне установлення. І той, хто може, хто хоче, той буде мати великі блага і награди за пост, молитву. І, як кажете, на 2 крилах підлітаєш над цим світом, і постники завжди краще соображали, далі виділи, опасності більше увиділи. Ми кажемо, русине, вибери путь жизни, здоровий образ жизни вибери, так як наші предки. І аж добре би взагалі не пити зовсім, аж пити спиртної, то ли може пригубити і відкласти, як казав наш сусід, ліпше би все-таки 5 грам на губи, а 100 грам на коліна розтерти. В общем, пост є дуже мудроє благо від церкви, від Господа.